Київщина оговтується від масованого обстрілу, якого ворог завдав напередодні. Внаслідок падіння уламків ракет було пошкоджено чи знищено понад десяток житлових будинків. Михайло Манелюк бачив руйнації. Докладніше про все в його репортажі. У цьому селі на Київщині вже другу добу долають наслідки ворожої атаки. Уламки ракет впали на житлові будинки. Усе сталося близько 5-ї ранку. Вікторія разом із сім'єю ще спали. Їх розбудив потужний вибух. Була тривога, але справа в тому, що ми її не чули, спали. Ну, понятно, з 5 ранку. Самсон проснулося від того, що вилетіли вікна, двері міжкімнатні. Бог милував, такого не бачили. Це таки перший раз. Дах Іванового будинку нині схожий на зім'ятий аркуш паперу. Стіни можуть впасти будь-якої хвилини. Чоловік і досі в шоковому стані. Я ж і часу не можу зрозуміти це. Понимаєте, якось я не можу. В стані шоку, так? Так, от мене шоку я не можу. Я охожуся, дивлюся і все. Від вибухової хвилі в будинку повилітали усі вікна, а господарку, яка спала на цьому ліжку, буквально знесло на підлогу. На щастя, вона залишилася живою. Скинуло вибухову, воно з жаром, огнем, стеклами, тими всім полетіло. Жаром дуже сильним. Господи. Але слава Богу, що обійшлось. Все впало, заблокировано. Дитина кричить. Дитині років 15, буде осінню. Все перевернуто. Частину хату Івана та Оксани швидше за все доведеться зносити і відбудовувати з нуля. Що ви будете з ним робити, як несуща стіна, вона потріска, вона ушла. Понімаєте, вже стіна ця нарушена. Його треба розбиратися і по-новому перебудовувати все. Господарі кажуть, поки що житимуть у зруйнованій оселі на свій страх і ризик. Волонтери допомагають закрити плівкою пошкоджені вікна. Зараз ми привезли брезенти, плівку, якою закроємо вікна і дахи. Після це чого... перша допомога? Це перша допомога, щоб будинки не протікали від дощу на перший час. І далі ми будемо дивитися, чим ще можемо допомогти. Будинок поруч взагалі перетворився на суцільну руїну. Уламки від ворожих ракет впали на вулицю, де проживає щонайменше 80 людей. Від цієї хати залишилися лише дві обгоріли стіни. Жінку та її сина із серйозними травмами госпіталізували. Ми ще не знаємо, що з тими людьми точно. Ще тільки там по групам ми читаємо, ще поки ніхто нічого не розповідав. Але люди пострадали. В неї осколочне ранення. А син, я так зрозумів, що його нозі. Іль перелом. Наверно, як витягує, як з окна падав під цього. Там вже стекла, він просто порізав ноги. На цій вулиці вже падали уламки ворожих ракет. І ще на початку повномасштабного вторгнення Росії. Іван розповідає, тоді його будинок також зазнав руйнувань. Метро 800 однозначно ж була ракета падала. Теж уламки. І теж трошки були, ми тільки закінчили ремонт. Стіни, окна, вікна були те саме, таке міняли там. Тепер наслідки набагато серйозніші. За даними ДСНС Київщини, в області під час ворожої атаки уламками ракет знищено та пошкоджено 14 приватних осель. Вистачало роботи і рятувальникам, і електрикам. Більш серйозне – це те, що людей будинок зруйнували. Це все пустяки насправді. Я думаю, це переживемо. Три прогони провода оборвало, посікло майже весь провід. Поміняємо на новий. За даними Київської обласної військової адміністрації, російські ракети летіли на столицю з різних боків. Але всі повітряні цілі сили ППО знищили. Хто таке нам посилає, хто робить ці ракети, щоб вони відчули на собі. Михайло Манелюк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.